Льотчицю Савченко у Росії піддають тортурам. Про це заявив її адвокат Микола Полозов. Жінку утримують в інституті імені Сербського. Там її мають провести психіатричну експертизу. І не дають спати. Всю ніч біля дверей палати Надії Савченко сидить співробітник Федеральної служби виконання покарань і стежить за нею, розповів адвокат української льотчиці. Також їй забороняють писати листи і готувати папери до суду. Втім, у службі всі обвинувачення адвоката Полозова спростовують. У Росії жінку звинувачують у причетності до загибелі російських журналістів, які перебували в зоні АТО. Наступне судове засідання у справі Надії Савченко має відбутися 11 листопада. Розглядатимуть скаргу захисників на проведення психіатричної експертизи.